Аня Топанова, Ігор Кирячок, капітан команди Трико. Як коліно, перш за все? Чувствую дискомфорт, поэтому не сильно не входил в игру. Ну, только чтобы ребята чуть-чуть отдохнули. Не знаю, я надеюсь, что до финала у вас получится восстановиться, но чувствую дискомфорт, таких травм у меня никогда не было. Я не знаю просто, как реагировать на эти травмы. Окей, ну, друге, вітаю виходом з фіналу. Все-таки вдалося. Вдалося дожати всі в формі. Кого із опонентів розраховуєте бачити в фіналі і чи когось із них остерігаєтесь, можливо? Та нікого ми не боїмося. На самом деле, ми по фамиліям нікого не знаємо. Із Ураган, із Теквіт Експерта, ну... Мы настраиваемся на всех команды одинаково. Там приходят к нам, как некоторые говорят, Кирилл Матвеев, там Женя Гриценко, приехали специально на кого-то. Ребят, посмотрите календарь премьер-лиги. Когда у них пауза, вот тогда они подъезжают. Они могут приехать как на Аврору, так могут на Ураган, так и Экспорт, там и другие команды. Настраиваемся на финал очень ответственно. Я думаю, в финале будет... Ну, без Димы будет это, конечно, потеря большая, но... Две красные, это показывает, что этот матч был максимально принципиальный для нас, чтобы доказать, что мы сильнее этой команды, уважаемый соперника, но в том матче мы в регулярном чемпионате мы выиграли 2-1. Спасибо судьям, что тогда у нас украли победу. Я думаю, все видели, что там произошло. Не будем к этому возвращаться, уже теперь вот все мысли о финале. На наступний поєдинок, от окрім Заїки, вас, сподіваюсь, буде кращий склад, бо сьогодні лише дві заміни. Ну, тобто, чи вам вистачало двох замін сьогодні? Ми виграли Суперлігу. Когда у нас не было вообще ни одной замены. Поэтому для нас это обычная ситуация. У нас, если кто-то выпадает, есть замена всегда. Поэтому, я думаю, найдем мы замену. У нас есть еще резерв. У нас все на одном уровне, одна большая семья. Я зрозумів. Ну, це був потужний аргумент, сказати нічого більше не буду. Удачі вам. Пані та панове, Віталій Мельничук, капітан команди «Всі формі». Ну, перш за все, дякую за гру. Гра справді було неймовірно. Трошечки чогось не вистачило. Чого саме? Я думаю, реалізації. Моментів створили багато. Забив свої моменти і була б гра зовсім по-іншому. Тобто навіть при 0-0 у нас момента 3-4 було, коли повинні були забивати. Не забили. Ну і саме через це, ну, я вважаю, результат. Тобто, коли вже було 1-0 і в нас було видалення, там пустили другий. Хоча також у нас вихід сам на сам забив, 1-1 і вже гра по-іншому. Ну, тобто, проблема в реалізації. Настрої, гра була нормальна, моменти створювали. Ну, збір так. В принципі, майже всі були. Там двох хлопців не було, тому, скажімо так, грою задоволені. Якби ще реалізація була покраща, то було б добре. Ну, тобто, суперник молодець, дякуємо їм, звісно, старалися також. І воротар, я думаю, у них сьогодні найкраще. Молодець, майже все забирав і тягнув. Навіть в кінці такі вже м'ячі брав, що там взагалі. Ну, ось так. Я зрозумів. Які взагалі плани на завершення сезону? От міжсезоння підсилення, можливо, новий тренер, ще якісь гучні трансфери, не знаю. Подумаємо, обсудимо нашу гру, побачимо, як буде далі. Потрібно ще виграти третє місце, буде ще гра. Постараємося взяти бронзу, ну, щоб щось залишилося. А так, да, далі вже будемо думати. Я зрозумів. Дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за такий чудовий чемпіонат. Удачі. Дякую.